Здравствуйте, дорогенькі мої глядачі і слухачі. Сьогодні ви втрапили на ту передачу, яка абсолютно відповідає нашій українській ментальності, тобто розуму і нашим здібностям. Бо сьогодні, коли я переверну цей годинничок із чарівним пісочком, сьогодні я розкажу дуже древню українську казку. І вона дуже така... Знаєте, казки бувають просто такі забавляночки. Розказав, ла-ла-ла, вона в душі не лишається. А ця казка мене самого з дитинства, я почув, вона мене зачепила саму душу і заставила мене думати інакше про світ. Не у всіх народів є такі казки, я дивився, в інших народів щось не зустрічав. І дуже важлива казка. Казка називається «Калинова сопілка». От жив колись був чоловік, мав жінку. Жили вони собі, господарство розводили. І народилося у них двоє дітей – старшенький син і меншенький. Ну і дітки росли при купці, при батькові, при мамі. І так їм добре. Знаєте, як батьки своїх дітей глядять, то поділяться між собою, то менше за старшеньким доношує одяг, чи якось сідають разом їсти, то діляться. Знаєте, коли в родині не одна дитина, дві або три і більше, то взагалі добре. Вони виростають, люблять один одного. Завжди маєш до кого підійти, поговорити, прихилитися. Так от вертаюсь до казки. Жили собі дружна сім'я, родина гарна була. І діти виросли такі сильні, гарні, красиві, ну, як орли, як соколи. Так? Але батько вже постарився, та й вже треба думати батьку, як господарство вже між синами ділити. А як на те, у садочку батька завівся кабанчик дикий, веприк. Ходить та підриває там, чи дерева підриє, чи там якусь городину попортить. І пробували стерегти батько, ну ніяк не міг, і шкоду робить. Та й якось надумався, та й каже синам: оце, діточки, знаєте що, давайте так. От хто того кабанчика вполює, то тому я і господарство відпишу. Значить, той і кращий господар, тому все хазяйство залишу. Тут уже давай, сини, за тим кабанчиком дивитися, полювати. Старший йде, а за ним вже ж і менше. Кожному ж господарство треба, хазяйство, так? Та й один з рушницею полює, а другий з назирці, та й другий. Та й ходять день через день того кабанчика, ніяк полювати не можуть. Коли це одного разу менший син, та таки підстеріг того кабанчика, веприка. Той тільки виліз копати рити. Він так з рушниці намірився, та й пух, стрельнув, та й забив того кабана. Десь то каже, добре, я втрапив, то це батько мені тепер господарство відпише. Я, звичайно, з братом поділюся, так не покину. А старший брат за кущем стояв та й думає: о, це батько його, на нього все хазяйство відпише, я ні з чим лишуся. Та й йому так за тим хазяйством душа заболіла. Взяв він рушницю, націлився та й убив брата. Убив його, взяв, затяг край дороги, викопав яму, закопав його, засипав, дерном прикрив, щоб і видно його не було. Та й тягне ту рушницю того веприка. Притягує до батька: ось, тату, дивіться, я ось веприка цього забив. Батько хвалить: молодець, дитина моя хороша, запишу на тебе своє хазяйство. А де, каже, менший брат твій? Та, каже, не знаю, десь там ходив, потім подався, казав, що на інше село піде. Та десь не видно його. Та й чекали день, другий, третій, нема, та й нема, нема, та й нема. Вже батьки там і попитали, всіх шукали, а той мовчить, не признається. Ну, то вже й поплакали за ним, десь то, кажуть, пішов син, та й не вернувся вже. А старший каже: та певно, він побачив, що я веприка вполював, та господарство вже мені. Та вже він пішов десь собі шукати. Так уже живуть втрьох: батько, мати і цей син. А на тому місці, де поховав він брата, виріс кущ калини. І така калина гарна, красива, рясна, ягоди червоні такі, і гілочки такі гарні. А їхали чумаки над шляхом. Та й дивляться, що гарна калина. Зупинилися коло калини, там собі каші зварити. Один чумак молоденький, та й думаю, я собі гарна ж калина така візьму із гілочки та зроблю сопілочку. Відрізав гілочку таку, зробив з неї сопілочку, гарно грати. Калинова сопілочка гарно звучить. Та й така обточив її, гарно обстругав. Та й бере до рота грати, грає. А сопілка, здається, що ніби вона співає. Ой, помалу-малу, чумаченько, грай, та не врази мого серденька вкрай. Мене рідний брат убив,
в землю зарив за того веприка, що в саду рів. Той ж злякався, що це я таке граю, що за сопілка така. А отаман Чумацький каже: ну, слухай, а ну дай, ну я спробую, що тут таке я почув в тебе. Бере ту сопілку грати, а вона і в нього в руках почала співати. Ой, помалу-малу, отамане, грай, та невразимого серденька вкрай. Мене рідний брат убив, землю зарив, за того веприка, що в саду рив. Це щось таке страшне діло, думає отаман. Ну, його з тою сопілкою грати. Ти, каже, хлопче, держи за поясом, треба дізнатися, що воно таке. Та доїхали далі, та там вже до того села, та проситься на ніч ліг, та якраз до тих людей. Зупинилися там, волів порозпрягали, ярма шкірами понакривали, щоб оце дощ не намочив. Та й в хату позаходили, там люльки добули, повечеряли, сидять. Та розговорилися, а отаман каже: ви знаєте, у них така чудосія трапилася, все. Їхали там коло вашого села, край дороги, та калина така гарна росте. Та ось он хлопець нас зробив сопілку, а вона так дивно грає, може ви щось почує таке та розкажете. Ну, зіграй, хлопче. Той знову хлопець дістав сопілку, та й давай грати. А брат той старший: та хто ж каже, що це в хаті грати? Та це... Батько каже: цить, послухаємо, це щось цікаве. Той вже мовчить. Зачав чумак грати, а сопілка знову співає. Ой, помалу-малу, чумаченько, грай. Та невразимого серденька вкрай. Мене рідний брат убив, землю зарив, за того веприка, що в саду рив. Поступіли люди та й думають, що це таке. А батько каже: ану, дайте я заграю. Взяв ту сопілочку до рота, а сопілка стала співати: ой, помалу-малу, батенько, грай. Та невразимого серденька вкрай. Мене рідний брат убив, землю зарив, за того веприка, що в саду рив. Батько злякався, що сопілку випустив. Ану, каже, мати, на, ти зіграй. Бере мати, грати. А сопілка до неї співає: ой, помалу-малу, матінко, грай. Та невразимого серденька вкрай. Мене рідний брат убив, землю зарив, за того веприка, що в саду рив. Мати випустила ту сопілку, аж плаче. А батько каже: ану, сину, іди награй. А то: та ні, та я не хочу. Ану, грай, каже батько, що? Не хотів, але всі зібрати, давай. Той дорог сопілку взяв грати і не хоче, примушують. А сопілка в його руках співає: ой, помалу-малу, брате душогубцю, грай. Та невразимого серденька вкрай. Ти мене убив, у землю зарив, за того веприка, що в саду рив. Тут уже всі зрозуміли, що то таке. Батько каже: як то так? То ти брата убив за багатство нещасне, за цей статок рідного брата. Погнали його в степ, десь він там і пропав. А по меншому брату обід справили, поминки, хрест поставили. Така дивна казка, здавалось би, сумна, але дивишся на нашу історію, розумієш, що про все це і сказано. А то що зараз відбувається? Здавалось би, наші брати там, а напали на Україну, українців вбивають. За що? Їм Крима того треба, чи того Донбаса треба? Оте хазяйство на них відписати. Чи вони багатші стали, скажіть мені, а? Як можна один на одного нападати, все життя поруч жили, і вони дочекалися, як Шевченко казав, той бідний та богобоязливий чекає, вибере нещасливу хвилину, та й запустить пазгрів, печінку, що не випустить, не випросить ні діти, ні жінка. Що з давніх часів казка про що говорить? Діти мої дорогенькі, нема на світі більшої цінності, як родина, як сім'я, як брати-сестри. Не гроші, не багатство, як в думах козацьких співалось, не багатство прокляте, не лакомство нещасне, не ставочок зарибляний, не пасіка багата. Хто вам поможе в старості? Хто догляне вас, ваших дітей? Як ви самі старі станете? Ніхто, крім мами, тата, та брата, та сестрички, та народу свого, до кого звертатися? Тут вийшов серед людей, хтось допоможе завжди. А як будете своїх братів убивати заради грошей, заради багатства, ніхто вас любити не буде. Ні долі вам не буде, ні щастя ніякої. І люди будуть цуратися. А будете любити один одного, допомагати. І в біді вирішити, останнє зняти, родині допомогти, то і ви будете щасливі. І діти ваші будуть щасливі. І народ наш ніколи не вмре і не засохне наш корінь в цьому світі. Гарна дуже казка. Я хотів її давно розказати. Я дуже радий, втішений, що я вам її розказав. Я думаю, що ви передумаєте, батькам своїм розкажете, а батьки вам ще пояснять до цього всього, щоб виросли хорошими, порядними людьми. Не жадібними, не грабіжниками, не вбивцями, але розуміли, що за своє,
за родину свою, за рід свій, треба стояти до останнього. Берегти кожну людину, кожну родину. За кожним серце крається. Хтось загинув, а душа плаче у нас на тому фронті. Це вони своїх там за людей не вважають москалів, вони як собак їх заривають і забувають за них. Навіть куща калини не посадять. У нас кожного хлопця нашого, коли ховають, то весь народ на колінах стоїть. Хай би вони всі вижили, додому живими повернулися. А ми разом будемо їх любити, бо це наші брати, сестри. І ми всі між собою родичі, самі ближчі, бо ми українці. От вам казочка, а нам з котиком бублики в'язочка. До побачення.